З Азії до Європи у Стамбулі пройшов міжконтинентальний марафон. Завдяки географічним особливостям міста учасники стартували в одній, а фінішували в іншій частині світу. Маршрут пролягав через Босфорську протоку мостом, який з'єднує азійські та європейські регіони мегаполісу. Загалом у змаганнях взяли участь близько 20 тисяч людей. Я намагаюся брати участь у багатьох марафонах. На моєму рахунку забіг у Сингапурі, Південній Африці, а тепер у Стамбулі. Я завітав сюди всього на кілька днів. Не міг пропустити таку нагоду. Серед чоловіків перемогу здобув француз Абрагам Кіпротіч, а найпруткішою жінкою стала кенійка Ребекка Чешир.